Військовослужбовець Михайло на псевдохудий передивляється книгу, яку про його підрозділ написав український письменник Сергій Деркач. Цей письменник був з нами, знаходився, навіть виїжджав на бойові. І він, в принципі, робив все те, що і ми. Тобто, і заряджав машини, і ракети тягав. Ну, все робив те, що і ми. Він, як він сказав, що я хочу побувати у вашій шкурі, щоб написати нормальну книгу. Чоловік розповідає, з перших днів повномасштабної війни доєднався до 79-ї десантно-штурмової бригади, у складі якої раніше служив строкову та брав участь в антитерористичній операції. Каже, в 2022-му брав участь в обороні Миколаєва. За це отримав одну зі своїх відзнак. Тримали напрямок з київської сторони, тобто по аеропорту, коли колона йшла на аеропорт, ми відстрілювались. По колоні, колону зупинили, орки розбіглися, потім їх шукали ще по Матвіївському лісу. Миколаїв боронили всі мобілізовані. Деякі з тих людей, які навіть зброю не тримали, дослужились до головних сержантів. Є нагороди, одного із них навіть наградна зброя є. Говорить, після оборони Миколаєва в березні 2022-го його підрозділ передислокували на Донбас. Був водієм БМ-21 «Град». Це артилерійська система залпового вогню. Моя справа була виїхати оперативно. Хлопці, командир, навідник навестися, відстрілятися і швидко оттуда втекти. Таке, що сильно запам'яталося, це коли ми тільки відстрілялися, ми знаємо, що над нами висить пташка, у мене якраз заглохла машина, і я не розумів, чому вона заглохла, не міг завестись. І ми під відкритим небом після того, як відстрілялися, ремонтували машину. Це добре, що в нас це зайняло небагато часу. Каже, місцеве населення було привітним до українських військових. Ми допомагали місцевому населенню, так би мовити, віддавали їм скоро портяться продукти, тобто сосиски, ковбасу, то ми зранку віддамо їм сосиски, вони вечором телефонують, кажуть, підійдіть, заберіть, будь ласка, сосиски в тісті або піци нажарять. Каже, попри відстань, у всьому його підтримувала дружина Ганна. Кожного дня писала, відписувала. У 23-му році вона мені сплила два браслети, як оберіг. Було навіть таке, що вона до мене приїздила. Мені, коли виповнилось 35 років, це було в квітні місяці цього року, мене мій командир батареї відпустив на два дні до Покровську. Покровськ тоді був ще глибоким тилом. І вона приїхала на машині, хоча вона тільки в грудні минулого року здала на права. Говорить, у вересні 2024 року через хворобу спини та виразку був змушений залишити 79-ку і перейти до служби в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Каже, вірить в перемогу України над російськими військами. Я пішов для того, щоб вони не прийшли сюди. Якщо вони прийдуть сюди, подивіться кадри тієї ж Мар'їнки, того ж Бахмуту. Я не хочу, щоб в нас було таке саме. Я хочу жити вільно на своїй вільній землі. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв.